З автоматами та у балаклавах десяток озброєних силовиків вдерлися до осель трьох кримців в Алушті – Юсуфа Аширова, Вілена Усіїнова та Зінура Апазова. Ще у досвіта окупанти перелізли через паркани в брудних чоботах, нишпорили у кожній кімнаті. Діляться рідні Вілена Усіїнова. Они здесь тоже начали ковырять. Все полки, книги. Опять же в этой грязной обуви они зашли сюда на ковролин. Нашли 3 книги «Исторические судьбы крымских татар». Томники вот эти вот. И они их взяли, и что за книги, там вот такие вопросы. Юсуф Аширов – імам, а Вілен Усіїнов та Зінур Апазов – члени мусульманської релігійної громади Алушта, незалежної від окупаційної влади. Цікаво, що під час облави окупаційних силовиків цікавило, до яких мечетей ходять молитися кримці та чи мають українські документи. Слідом ходили двоє так званих понятих, чиєю задачею було мовчки стояти в кутку, поки озброєні автоматами бойовики блукають кімнатами та лякають маленьких дітей. Діти оруть, кричать, плачуть. «Не забирайте моего бабашку!» кричит. «Это мой самый любимый бабашка, не забирайте его! Я вырасту, я вас всех убью!» Вот этот взял, вот эту, нашел игрушку, вот эту там в шифоньере. Взял вот это. Я, говорит, вырасту, я, говорит, вас всех убью, облеяпталарга. Затримані кримці відмовилися підписувати будь-які папірці, які надавали окупаційні силовики, і кількома машинами їх відвезли спершу до Центру протидії екстремізму, а за кілька годин і до окупаційного суду. Исфага, салам алейкум! Мы вас любим, мы вас ждем! Першим обрали покарання Вілену Усіїнову. 10-денне ув'язнення він дістав за публікацію в мережі зображення білого прапора, на якому чорним кольором написаний символ віри ісламу арабською мовою. А сам допис опубліковано 10 років тому, ще до окупації Криму. 5 діб у буцегарні отримав Зінур Апазов. Окупанти знайшли в його соцмережах відео 6-річної давнини, де невідомий чоловік звертається до Рамзана Кадирова на тлі символіки Конгресу народів Ічкерії та Дагестану, який бореться за звільнення жителів Кавказу від російського імперіалізму. Ожидаем. Когда эти репрессии прекратятся? Вот самый такой вопрос. Репрессии продолжаются. Практически не осталось ни одной семьи, в которой не было бы людей, пострадавших от репрессий. То есть в любой крымско-татарской семье уже есть кто-то из родственников, либо очень близких людей, кто пострадал. Незалежна релігійна громада Алушта піддається тиску окупаційної влади не вперше. У червні 2020 року імама Аширова оштрафували за незаконну місіонерську діяльність на 5 тисяч рублів. А за рік до Алуштинської мечеті Юхари Джамі навідалися з перевіркою одразу ФСБ, окупаційна прокуратура, Центр протидії екстремізму та службовці підзвітного окупантам крымского муфтияту. На многих членов нашей общины идет со всех сторон давление, да? Неугодный, да, можно так сказать, алушинская община Юхары Джами неугодной нынешней власти. Двоє невідомих, які викрали Фархада Солієва, потрапили на кадри камери спостереження. Записом поділилися в об'єднанні «Кримська солідарність». 3 листопада о 7:50 за місцевим часом двоє людей зайшли до будівлі на вулиці Єрошенка, 20 у Севастополі. Та о 8:30 вийшли на вулицю. З ними вже був 22-річний кримський татарин, якому невідомі вказували жестами, куди йти. Як повідомляє мати Солієва Ленара Сейдалієва, через 20 днів після викрадення про Фархада немає жодних відомостей, а російські силовики не реагують на її заяви. Жінка вважає, що двоє чоловіків на записах – співробітники ФСБ. Крім Фархада Солієва, викрали і його колегу Сервера Алієва.
Росіяни визнали знищення старшого мічмана Чорноморського флоту під час атаки морських малюків. За повідомленням так званого Чорноморського козачого округу, саме Денис Нікітін був командиром одного з 2 десантних катерів типу «Серна», знищених безекіпажними човнами Головного управління розвідки у середині листопада біля озера Донузлав, що неподалік Євпаторії. На борту човна, за даними ГУР, була бронетехніка, зокрема БТР-82. Обставини удару росіяни цнотливо замовчують, наголосивши, що Нікітін намагався врятувати «Серну» і за це посмертно нагороджений орденом за мужність. Домовину старшого мічмана Нікітіна прикрасили й іншими військовими відзнаками, серед яких можна розрізнити медаль за так зване «повернення Криму». Поховають окупанта у Новоросійську. Духівника Путіна взяли під охорону. Після переїзду до окупованого Криму Тихон бідкається на численні погрози. Але хто саме йому погрожує, намісник Російської православної церкви на півострові не пояснив. Очільником так званої Кримської митрополії Тихона призначив синод РПЦ на початку листопада. Перед тим він множив російську пропаганду та відкрито підтримував російське повномасштабне вторгнення. В окупованому Криму намагається впливати на школярів так званим патріотичним вихованням, а також разом з російським міністерством оборони займається незаконною забудовою заповідника Херсонес у спробах перетворити античну спадщину на російську Мекку. Віджали, зруйнували, а тепер беруться ремонтувати. Окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов розпорядився привести до ладу будівлю на вулиці Шмідта, 2 у Сімферополі, де до окупації був офіс меджлісу кримсько-татарського народу. На відновлення будівлі планують витратити трохи більше 9 мільйонів рублів. І вкластися дійсно треба добряче, бо за роки окупації офіс представницького органу Кремли звели на пси. Усередині руїна з розбитими шибками та сміттям, а зовні розмальований хуліганами фасад. Лише у травні будівлю віджали під час незаконної націоналізації та віддали на баланс музичної школи номер 2.